Спонсор передачі «Пригоди кличуть» на Хіт FM 777. Якщо ви давно хотіли пригод і вам потрібен був знак, то це він. Настав час вполювати свою вдачу. Слухайте передачу «777». Пригоди всім. В Україні з'явився новий символ незламності. Та ти що? Унітаз. Серйозно? І ось вчора з'явилася саме ця світлина, Анастасія Овчаренко. Повністю знесла. Тепер цей унітаз незламності, це мій. Мене одразу вразило, знаєш, не було жодного. Тринки, чим допомогти, куди їхати, що зробити для вас? А що ж таке? Років війни. І незламність – це те, що до сих пір ми є українцями. You're locked in. Locked in. Today's best music. The station with the best music. Йде на дитина йде в школу. І все. Або не попешися на сумніна. Якось вигрій, я по Укрпошті. Яка саме? Ну, всі символи незламності. Класно. І остання яка була. Ой, я маленький. А це ти закон. Ігор Шклярук, Юля Карпова.